1 червня в нас стартувала нова програма. Ми оновили наш репертуар та експозиційну зону. Присвятили ми це все планетам сонячної системи. Також в нас запустилась нова Марсова зона. Це повністю стилізована зона нашого планетарія під поверхню планети Марс. Там є рельєфна поверхня, можна відчути себе, наче ви знаходитесь на Марсі, і дізнатись багато нового і цікавого про цю планету. Як називаються його супутники, чи є там вода, де вона знаходиться, і як цю планету можна і потрібно колонізувати. Що це було те саме, що на Землі, наприклад, підіймати дорослу людину масою 56 кілограм, це стосується Сонця, а на нейтронній зорі взагалі 200 мільярдів тонн. Всі питання на космічну тему, і це гра така вірю-не вірю. Тобто читаємо стверджування, так, і от відповідаємо. В цьому році планетарій «Ноосфера» створив два фільми. Це «Моя космічна адреса» та «Український космос». Ці фільми вже прийняли участь у міжнародних кінофестивалях «Full Dome Video» у Єні та у Берно. Попереду ще два кінофестивалі, де ми будемо представляти наші фільми. Це у Великій Британії та у Сполучених Штатах.